виступає тернопільський гурт «Шафа Шамана». Один із музикантів – Тарас Гнатів, співорганізатор культурної мобілізації. Нам потрібно зробити так, щоб поки в країні робиться біда, наша культура жила і не вмерла. Тобто ми зібрали тут собі таке маленьке коло друзів і знайшлися люди, які нам допомогли. Ми робимо так, щоб українська мова жила, тому що тут в основному українська музика. Російської немає, слава Богу. І підтримуйте ЗСУ, підтримуйте волонтер, допомагайте людям і робіть так, щоб наша мова була наша зброя. Розтинають колони дороги в руїнах наш гнів. Маріуполь, Ізюм, Волновага, Гостомель, Ірпінь, Буча, Харків, Чернігів, Охтирка, Херсон, Конотоп, Мелітополь, Баштанка і Київ. І ще невідомо, скількох не згадав. Поет Юрій Ліщук читає вірші, які написав кілька днів тому. Це поезія про війну. Перша – це суто така більше підбадьорююча поезія. А останні дві, які зачитував, це вони були переважно про ті жертви, які були спричинені протягом бомбардувань Маріуполі і цих катувань, які вчора ми бачили в новинах, мабуть, не тільки я один, в Бучі, в Гостомелі, в Одижині і інших населених пунктах Київської області. Андрій Мазепа, соліст гурту «Мазепа», приїхав з Києва. Виступ почав із пісні «Реквієм». Так згадує людей, які загинули, захищаючи Україну. Все сталося, бо так всі вийшли за хотіли. На жаль, нам попрощатися не вийшло. Якщо ми, наприклад, по воєнних якихось мірках знаходимося в тилу, так, то культурний фронт значно ширший. Тобто ми знаходимося конкретно на ньому, і це та користь, яку ми можемо робити. Послухати музикантів та поетів прийшла тернополянка Ірина Бердей. Це для культурного розвитку нашого міста, особливо в такий важкий час, коли дійсно є людям важко, але такі якраз заходи дозволяють нам розважитись, дозволяють трошки забути про погані емоції, відчути себе потрібними. Це другий концерт проєкту «Культурна мобілізація», розповіла кураторка мистецького простору на Пошті Марічка Юрчак. За її словами, такі концерти будуть організовувати у Тернополі щотижня. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.